останній літній місяць. Дніпряни потроху повертаються з курортів назад в індустріальне місто. Що робити, коли відпустка уже завершилась, але і досі хочеться розваг та відпочинку? У нашій туристичній рубриці ми розповімо, як отримати незабутні враження тут, у Дніпрі. І починаємо з водного туризму. 160 тисяч візитерів, за даними турагенції, і 2 мільйони, за даними мобільного оператора. Точну кількість туристів, що відвідують наше місто протягом року, відстежити неможливо. Хтось приїжджає у справах, хтось на шопінг, когось приваблюють музеї. Але більшість не здогадується, що Дніпро на Дніпрі може стати перспективним курортом. У нас більше 5 яхт-клубів, також класичні парусні яхти, прогулянки теплоходом по Дніпру, відпочинок на пляжах, у нас їх в місті 5. Також у Дніпрі понад 50 клубів на узбережжі річки. Середня вартість номерів у таких комплексах – 600-700 гривень на добу. Тим часом водні активності пропонують уздовж всієї берегової лінії. Ми осуществляємо прокат каяків, а також організовуємо походи по самим цікавим містам, області, рекам, водойомам і плавням. Це Самарські плавні, Новомосковський район, Сухачовський лісопарк, Етажин-Масів, Красний Камінь, Ворскла, Самара, Псьол, Волчя, Арєль. Такі подорожі здійснюють у групах по 16 людей. Призначають водні мандри на вихідні. Стандартний поход – це 2 дні з одною ночовкою в палатках. Тобто ми готуємо походну кухню, беремо всі речі з собою. Поход на 2 дні на Арєлі – це 1200 гривень з чоловіка. Є й дешевша альтернатива – орендувати каяк на годину. Одномісний обійдеться у 100 гривень, двомісний – 140. У цю вартість входить і оренда рятувальних жилетів. Для початківців інструктори підбирають човник поширше. Якщо каяк длинніший і уже, то він більш скоростний. Якщо він шире і коротше, він виходить більш устойчивий, але менш швидкоходний. Починається інструктаж із основ греблі. Коли тримаєш весло, не можна згинати руки у ліктях. Якщо ви вперше сідаєте в каяк, інструктори радять обирати двомісний. Він більш стійкий для новачків. Нас запевнили, для того, щоб освоїти цей плавзасіб, достатньо 15 хвилин. Спробуймо! І ще один популярний напрямок водного відпочинку – це саббординг. Розшифровується так як стендап педлборд, доска для греблі стоя. В мірі це зараз найпоследній тренд. Коштує таке задоволення, як оренда одномісного каяку – 100 гривень на годину. Трохи дорожчий – інший вид розваг – водні лижі та вейкбординг. Це те ж саме, що сноубординг і класичні горні лижі. Але на воді такі активності безпечніші. Тим паче новачків навчають на невеличких трасах з електротягою. У нас є ще 3 обучаючі дорожки маленькі, на яких конкретно тренер працює час з клієнтом. І за цей час він 100% навчить кататися на вейкборді. Коли стартуємо, у нас ноги максимально согнуті, руки прямі. І коли починається тяга, нам треба постаратися максимально присісти, прижати попу к ногам і перенести вес над доскою, от сюди. В таком положении чуть-чуть поехать, а потом плавненько привстать. Вот и все. Дальше мы разворачиваем доску, и все у нас уже сделано. Держись. Станіслав розповідає, одного літнього сезону вистачає, щоб навчитися не просто триматися на вейкборді, а й виконувати базові трюки. Для сальто в ідеалі, звісно, уміти прыгати на батуті. Тобто, якщо людина займався гімнастикою або акробатикою, це просто приветствується, у нього прогрес йде 7-мильними шагами. Якщо людина нічим не займався, головне, щоб не було страху. Однак починати радять не з сальто на вейкбордах, а з водних лиж. Вони дозволять і воду відчути, і власні сили оцінити. Перший раз я спробувала на лижах кататися, але вони мені не пішли, у мене одразу почали боліти дуже мишці, тому я перейшла на вейкборд. Займаємося ми вже третій рік. Ми організовуємо тут групу, катаємося ми по середу і по суботам. Інструктори радять приходити у будні. Тоді, кажуть, людей небагато і траса вільна. Начиная от получаса, который стоит там 180 гривен, в него включены лыжи, жилет, час 250 гривен. Индивидуальное занятие на канатной дороге с вейкбордом, с услугами тренера стоит 600 гривен час. Но в этот час вы можете прийти как один, так и 2-3 человечка. Посмотрите на всех ребят, какие лица, все счастливые. Ну и что, что зеленый Днеп? Спорт вейкборд! То
Тож водне дозвілля у Дніпрі на будь-який смак. Наступний випуск наших мандрів присвячений історичним пам'яткам. Далі буде.